Російський диктатор Владимир Путін так і не наважився оголосити про мобілізацію та назвати війну війною. Виступаючи на Красній площі, він не зробив жодної важливої заяви. Лише вкотре заявив, що так звана військова спецоперація в Україні була зроблена на випередження. Мовляв, так він усував загрозу від мілітаризованої Заходом України. Шли регулярные поставки самого современного оружия из стран НАТО. Опасность росла с каждым днем. Россия дала упреждающий отпор агрессии. Это было вынужденное, своевременное и единственно правильное решение. Решение суверенной, сильной, самостоятельной страны. Радник керівника Офісу президента Михайло Подоляк назвав промову Путіна сигналом занепаду Росії та сірим набором слів. Він додав, що вторгнення до України не мало жодних раціональних причин. Проговоримо ще раз. Країни НАТО не збиралися нападати на Росію. Україна не планувала атакувати Крим. Російські військові гинуть, не захищаючи свою країну, а намагаючись окупувати іншу. У цієї війни не було жодних раціональних причин, окрім хворобливих імперських амбіцій РФ. Пекло триває. Російські окупанти намагалися підірвати міст, яким тривала евакуація з Азовсталі. За словами радника мера Маріуполя Петра Андрющенка, рашисти намагаються максимально відрізати українських воїнів від можливості виходу. Щойно колона представників ООН залишила Донеччину, росіяни знову взялися штурмувати фортецю. Утім, прорватися через міст їм не вдалося. Начальник Донецького прикордонного загону, який з іншими бійцями обороняється на Азовсталі, наголосив, що гарнізон виконуватиме свій обов'язок. Так, ми знаходимося в дуже важких умовах, надлюдських, але разом з тим продовжуємо боронити свій край. І відчуваємо, які кроки робить військово-політичне керівництво держави. Знаємо, що про нас не забули. Кожен день знаходимося на зв'язку з керівництвом відомства. І хочу запевнити всіх, що наш обов'язок – це захистити державу, відновити її цілісність, зробити все для того, щоб людьми, які стоять на обороні міста, в майбутньому пишалися. І хочу запевнити, правда на нашому боці. Росія стягнула на північ Криму зенітні та ракетні комплекси. Це підтверджують супутникові знімки, опубліковані проєктом «Радіо Свобода» схеми. Чималі сили окупанти стягнули до села Філатівка. Це неподалік межі з Херсонщиною. Крім казарм, на цій території розташований склад паливно-мастильних матеріалів. Також помітні близько 200 бойових броньованих машин та вантажних і командних автомобілів. Окремо з'явилася великогабаритна техніка. Ймовірно, ракетні системи залпового вогню «Смерч», протиповітряні комплекси С-300 або оперативно-тактичні ракетні комплекси «Іскандер». У Міністерстві оборони мають кілька версій, для чого окупанти стягнули додаткову зброю на північ Криму. Такі дії противника переслідують декілька цілей. Безумовно, це і так званий маневр, це нарощування сили, аби підрозділи Збройних сил України, які перебувають в певних районах, були там і не переміщувалися в інші операційні зони. Сковування військ. По-друге, як ми знаємо, Росія ставить собі за мету, окрім Донеччини, Луганщини, ще й Херсонську область. Тому, скоріш за все, ми очікуємо, що ця техніка, власне, там і може бути використана противником. Росіяни готуються до продовження наступу південніше Ізюма на Харківщині. Для цього, за даними Генерального штабу, залучили підрозділи із Західного та Східного військових округів. На Слобожанщині окупанти зосередились на перегрупуванні підрозділів, поповненні запасів боєприпасів, пального, утриманні зайнятих позицій та недопущенні просування Сил оборони України у напрямку державного кордону. З метою недопущення просування підрозділів Збройних сил України зосередив на території Російської Федерації у Білгородській області до 19 батальйонних тактичних груп. Триває перекидання особового складу та військової техніки
на доукомплектування підрозділів, що зазнали значних втрат на території України. На Донеччині та Луганщині українські воїни успішно відбили 6 ворожих атак. Спалено 20 російських танків, 1 артилерійську систему, 28 одиниць бойової броньованої техніки, 1 спеціальний броньований автомобіль та 5 автівок. На Донецькому напрямку противник за підтримки авіації та артилерії основні зусилля зосередив на спробі взяття під контроль населених пунктів Рубіжне, Попасна, підготовці до продовження наступальних дій в напрямках на населені пункти Сіверськ, Слов'янськ, Лисичанськ та Авдіївку. Наростив вогневий вплив, намагається прорвати оборону наших військ. До Росії депортували майже 1 200 000 українців. Про це заявила уповноважена Верховної Ради з прав людини Людмила Денісова. Серед незаконно вивезених людей більше 200 000 діти. Щодо депортованих людей ФСБ застосовує так звану фільтрацію. Людей везуть до спеціальних таборів. Там оглядають, шукають українські татуювання, вивчають контакти в телефоні та розпитують про ставлення до російських окупантів. Так званих підозрілих відправляють до інших таборів, зокрема на Донеччині. Що там роблять з людьми, невідомо, каже омбудсмен. Іншим заборонено пересуватися без спеціальних перепусток від окупантів. Це перше, що вона пройшла фільтрацію. Тобто це означає дактилоскопірована, наприклад, от людина, яка нам скинула ці фото цих документів, які отримала 5 квітня. Потім потрібно для того, щоб пересуватися містом, де знаходиться фільтраційний лагер, потрібно мати таку перепустку. А потім для того, щоб мати можливість виїхати за місто, то третю перепустку. Ці 3 документи отримує людина. Ті ж, кому вдалося пройти фільтраційні табори, а це здебільшого літні люди, жінки та діти, вивозяться до прикордонних регіонів Росії. Потім вглиб Росії, декого за полярне коло чи на Далекий Схід. За словами Денісової, це планувалося заздалегідь, а кожен регіон РФ звітує про кількість депортованих. Зараз створюється комісія омбудсменів країн, які межують з Ерефією, аби врятувати викрадених українців. У нас є вже такий цікавий досвід перевезення громадян України завдяки волонтерським організаціям до Естонії. У нас є родини, яких ми вивезли туди. Але розумієте проблему? Проблема 1 200 000 і наші декілька родин. Це просто неспідставна річ. Я зараз працюємо з Міністерством закордонних справ, що вони напрацьовують можливості використати посольства однієї з держав, я зараз не буду говорити, однієї з держав, які будуть надавати такі консульські послуги нашим громадянам, щоб надавати посвідки на виїзд. А зараз ми робимо просто, нам передають списки, ми перевіряємо тут, що дійсно це громадяни України і надаємо можливість їм сприяти їх вивезенню через консульські установи. Артур Мємєчаєв, якого окупанти викрали на Херсонщині, ймовірно, утримується у СІЗО Сімферополя. Про це повідомив керівник Кримсько-татарського ресурсного центру Ескендер Барієв. 11 квітня російські окупанти вивезли Артура Мємєчаєва з його дому у Генічеську білим мікроавтобусом з розбитим заднім склом та літерою «З». Про його насильницьке викрадення правозахисники повідомляли на майданчиках ООН. Інформацію про місце знаходження Мємєчаєва у СІЗО Сімферополя перевіряється. Місце перебування активістів Кримсько-татарського національного руху Дільшата і Руслана Рахімових зі Стрілкового Генічеського району невідоме. Посилити тиск на Росію для звільнення бранців і окупованих українських територій. Із таким закликом до ООН, Ради Європи та іноземних держав звернулися українські правозахисники на тлі викрадення громадянської журналістки Ірини Данілович. Під листом підписи понад 2 десятків організацій.
Данілович, як медик, вела соціальні мережі та колонки із питань захисту прав медиків та висвітлювала проблеми у сфері охорони здоров'я на окупованому півострові. Її затримали дорогою з Коктебеля до Феодосії наприкінці квітня, але де її утримують, досі невідомо. Правозахисники нагадують, що наразі окупанти позбавили волі 13 кримських медійників, зокрема і кримсько-татарських громадянських журналістів. Усі вони висвітлювали облави, затримання, судилища та інші репресії окупантів. Правозахисники просять міжнародні організації вимагати від Росії негайного звільнення бранців, сприяти уряду України у розслідуванні цих злочинів, допомагати жертвам окупантів та документувати російські злочини. Звертаємося до урядів іноземних держав із проханням посилити дипломатичний, санкційний та інший тиск на Російську Федерацію для пришвидшення деокупації Криму, Донбасу та усіх інших територій України, запровадити персональні санкції проти російських посадовців та співробітників окупаційної адміністрації, причетних до насильницьких зникнень та інших грубих порушень прав людини на усіх окупованих територіях України, надавати усебічну підтримку жертвам насильницьких зникнень, їх рідним, а також жертвам інших грубих порушень прав людини, воєнних злочинів та злочинів проти людяності на усіх окупованих територіях України, використовувати механізм універсальної юрисдикції для кримінального переслідування осіб, причетних до насильницьких зникнень, катувань, воєнних злочинів та злочинів проти людяності на усіх окупованих територіях України. Ще один обыск у